Смілян та гостей міста запрошують на святкові заходи до Дня Конституції України та Дня молоді. 26 червня – День вуличної музики. З 10 до 16 години – змагання зі стрітболу відбудуться на майданчику біля поштового відділення. Також о 10-й турнір з міні-футболу, присвячений вшануванню пам'яті Євгена Войцехівського, на спортивному майданчику ліцею «Лідер». З 15 до 18 години – виставка творчих робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості на центральній площі міста. Там же з 15 до 18 відбудеться концерт за участю молодих виконавців та творчих колективів міста. З 18.30 до 21 години – виступ музичних гуртів «Білозір'я», «Смілий», «Черкас». З 21.20 до 22.50 – оркестр гарного настрою. 27 червня всіх чекає міський парк культури та відпочинку. З 12-ї свято для дітей та молоді концерт з показовими виступами танцювальних колективів міста, пінна дискотека, веселі ігри та конкурси, театралізований бій фарбами Холлі, аквагрим, атракціони. Центральна площа міста. З 15-ї години майстер-класи від вихованців шахового клубу «Вертикаль». З 17-ї до 20-ї години концерт вихованців творчих колективів міста. З 17-ї до 20-ї також виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Тож обирайте захід до душі і приходьте на святкування.